Мій сьогоднішній співрозмовник – перший, хто приходить на допомогу пораненим бійцям на передовій. Поряд зі мною – бойовий медик Сергій Сисоєв. Сергію, дуже рада тебе бачити сьогодні. Але ти в тилу не через відпустку, а через те, що маєш поранення. Чи можеш ти розказати, де і як ти його отримав? Поранення отримав 27 лютого під час того, коли поїхав забрати поранених хлопців. І ну, прилетіло трошки і мені. Після цього зразу було прийнято вольове рішення зібратися і уїхати на лікування. Наскільки серйозно в тебе було поранення і хто тобі допоміг в цей момент? Поранення було, в принципі, несерйозне. Я його оцінюю як легке поранення, ну, враховуючи те, що я бачив. Уже наслідки зараз після операції ну, трошки є. Першу допомогу мені надали медики на медроті бригади. Куди мене мій водій відвіз. Да, в мене є свій водій, в мене є особистий транспорт, на якому я вивожу, ну, забираю поранених і, ну, на жаль, приходиться забирати інколи і загиблих. Перед цим я до хлопців привіз поранених, а потім вже приїхав сам. То медик мені спочатку вони заліпили трошки спину і далі передали вже на медичний заклад. 27 лютого ти був в Бахмуті, так? Так, в районі Бахмуту. Яка була ситуація в той момент тоді? Тобто це були активні обстріли, і це снаряд розірвався, чи було кулеве поранення? Я отримав поранення від того, що снаряд розірвався, а на той момент там були активні штурмові дії як з боку противника, так і з нашого боку. Були активні обстріли артилерією і стрілецька зброя також. Щоб було трохи зрозуміліше, яка ситуація тоді була в Бахмуті, та й зараз вона там, в принципі, непроста. Як там було для військового медика? Тобто багато поранень, немає часу навіть передихнути, тобто інтенсивність боїв настільки така була висока чи ні? Спочатку було більш-менш спокійно, потім вже почались трошки напружені дні для медиків також. Той медик, який залишився замість мене, то він витягнув більше 40 чоловік. За 4 дні. Ого. А коли ви в Бахмут заїхали? 24 лютого 23-го року ми заїхали. Для нашого підрозділу, для нашої роти, все почалося, ну, з 27 лютого почалась моя робота. Для мене повномасштабне вторгнення почалося, ну, вже так, як медика, то воно з запорізького напрямку. З травня минулого року. То були мої перші вже виконання обов'язку як медика. До цього я був кулеметником. Тобто ти медичної освіти не мав? Ні, не мав. І медиком раніше не був? Ні, в цивільній медицині я не був взагалі. І я став медиком через те, що коли вийшли на виконання, то я, будучи кулеметником, вийшов з кулеметом, з двома аптечками, а медик вийшов просто з трьома бинтиками. Після того було прийнято рішення, що медициною займуся я в підрозділі. Але до цього ти також був на війні. Коли взагалі для тебе почалася оця історія воєнних дій в Україні? 1 квітня 2014 року я отримав, ну, сходив у військовий комісаріат, отримав повістку і потім з 2 квітня вже був в підрозділі. Ти пам'ятаєш свій перший бій? Це в минулому році, 6 травня минулого року, коли дійсно був близький контакт. Ми були в районі Гуляйполя. І тоді вже зайшли прямо на вулицю до нас. Да, у нас тоді були втрати, тоді вже були і загиблі, і поранені. Я перший раз надавав допомогу, вже, ну, вже будучи медиком. Перший раз використовував свої навики. В 2014 році, ну, в основному були артилерійські баталії. Тоді отримав перше поранення. Я зразу почав кликати медика, бо, ну, поранення в шию, зразу, ну, страх такий, що робити далі, не знаю. А потім, ну, це пройшов відрізок, такий короткий відрізок часу. І таке, ну, руки бачу, ноги відчуваю, ну, лежать нічого. Я вскочив і побіг. Потім почав кликати медика. Я розумів, що якщо він зараз вийде, він потенціальний 300. Я просто на полусогнутих пішов до нього. І після того вже було більш прийнято рішення таке, що медицину потрібно знати для себе, для того, щоб, ну, в критичних ситуаціях можна було хоча б собі надати допомогу. Щоб не ждати, що хтось прийде,
щоб не наражати на небезпеку когось. І ти тоді повернувся далі? Так, да, потім полікувався, відновився і повернувся назад на фронт. На той момент я був кухарем. Для мене війна починалася як кухар військового харчування. Звідти в мене і позивний повар. Подальшому були стрілецькі курси, курси сержантські, і там уже тактична медицина, ну, я особисто для себе її більш-менш поглиблено вивчав. І коли почалось повномасштабне вторгнення, то перше відео на Ютубі, яке я подивився, це було відео по медицині. Як взагалі так відбулося, що відбулася ця трансформація з повара в лікаря? Це відбулося вже в 22-му році, коли почалася повномасштабна війна. Чи ти і до того більше цікавився, чи зрозумів, що твоє місце більше там, там більша потреба? Повна трансформація, в принципі, відбулася вже більш в 22-му році, ну, тому що я зрозумів, що я не впевнений в собі, як, ну, як в бійцю. Зате в медицині я впевнений в тому, що як я себе буду поводити. Я знаю, як це робить, з холодною головою. Найчастіше це осколкові поранення? В основному так, це уламкові поранення і на попередні задачі там були навіть кульові, але були несерйозні кульові. Ти підраховував, скільком людям ти допоміг вижити? Ну, якщо взяти в цілому, то більше 60 чоловік до 70. Ну, якщо брати дійсно бойові виходи, бойові завдання. Це починаючи з минулого року, з травня місяця. Дехто дзвонить, дякує, дехто при зустрічі дякує. Хоча я не бачу в цьому ніякого геройського вчинку і не бачу, що я щось зробив надприродне. Це по-перше. По-друге, в кожного з нас горить своя свічка. І, ну, на жаль, приходить той момент, коли ця свічка тухне або вона догоріла. І тоді, ну, я безсилий. Перший раз констатував смерть, це був липень минулого року, коли один тяжкий і другий середньотяжкий. А третій, ну, я просто підняв бронежилет і констатував смерть, тому що там осколки зайшли прямо в серце. На цьому, ну, там я безсилий в таких випадках. В такі моменти тобі найважче на війні? Чи коли фізично важко, коли багато роботи, коли обстріли, коли страшно? Зараз, служачи в цьому підрозділі, де я зараз знаходжусь, то тут я відношусь до всіх, ну, до побратимів. Я просто їм сказав зразу, ви для мене, як для скульптора, кусок глини. Ну, як кусок майбутньої роботи. Я ні до кого не прив'язався. Самотяжче тоді, коли люди, до яких ти прив'язався, і вони отримують поранення. І дуже часто це буває таке, що вони отримують тяжкі поранення, або вони гинуть. І тоді от для мене це важко. Зараз, ну, важко, більше важко фізично. На попередні задачі потрібно було виносити з поля, до мене нести, потім від мене виносити на точки евакуації, щоб передали далі медикам. Я не уходив просто із своєї точки близько 2 годин. І все завдяки тому, що була злагоджена робота всієї команди. Одні виносили до мене, другі від мене виносили. І вже тоді, коли вони вроді би видихлись, вже все вони посідали, вони заморились. І я розумів, що вони заморились. Ну, достатньо було просто їм сказати, голосно, до речі, додому їдуть усі. І вони просто зібралися і винесли навіть тих, хто загинули. Бувають випадки, коли ти кажеш людині, подякуй своєму ангелу-охоронцю, тому що тобі пощастило. Можливо, за те, що я став черствим, але я завжди кажу хлопцям, коли, ну, пораненим в основному, я спілкуюся з ними дуже часто. Ну, коли виходжу з бойового завдання, коли вже є зв'язок, намагаємося обзвонити їх. Я тоді кажу, головне, що вижив. Життя продовжується, да, і ангели-охоронці наші справляються. І не тільки вони. Боженька також нас береже, кожного, ну, на кожного з нас в нього свої рахунки, мабуть. Я хочу попросити, щоб ти прокоментував відео, яке набрало тисячі переглядів. Ти, мабуть, знаєш, про яке відео говорю, але раптом нагадаю тобі ось це. Ну що, шановні, хто там розказував про 100 тисяч зарплатку? Не бажаєте? Ми тут усі готові змінитися, помінятися з вами місцями. Там потім до цього відео я ще перекладу фоточку 10-хвилинного перебування
районі виконання. Це 100 тисяч прилітають нам на карточку. З такими звуками обично. До зустрічі де-небудь в Генделях, коли ви будете розказувати, як ви добросовісно захищали неньку України. Так, я пам'ятаю це відео, це мій голос. Ми тоді були в Соледарі. Нас гаряче так зустріли. Виріженьки, що нам довелося вже зміщатися вже під цей міст. І якраз це були, мабуть, найхолодніші дві доби в моєму житті на фронті. Скільки приблизно там було морозів? Приблизно було близько 20 градусів з позначкою мінус. І на той момент ми рятувалися лише тим, що були хімічні грілки, які нависили небайдужі українці. Ніхто не сказав, що я там поморажував собі пальчики, ніженьки. Уже потім в подальшому у нас в декого почалися проблеми. В зв'язку з переохолодженням. І попрацювати довелося. Як медику? Так, да, як медику. Тільки завдяки команді змогли витягнути. Тоді це було 64 чоловіка. За майже тиждень часу. Ого. В один день там два прильоти міни, близько 20 чоловік. Дві години. Це я не злазив, не вставав з колін із-за того, що несуть. Прозвучала команда, треба забирати 300-х з поля. Вскочив я, вскочили хлопці за мною. І я на той момент я допустив саму більшу помилку. Я не одів рукавички. Ми рукавички одягаємо для своєї особистої безпеки. Біологічна рідина – це є загрозою. То дві годинки без рукавичок, руки довго відмиваються від крові. З одягу він легше вистірюється. Ми і це пережили. І рухаємось далі. Ви в Соледарі були до самого кінця? Так. Уже тоді, коли Солідара нас видавили. І я горжуся тими хлопцями, з якими я служу. Вони дійсно, як у нас кажуть, дійсно рекси. Вони стояли до кінця і зараз стоять. Більшість поранених, які повернулися назад в стрій, вони знову вийшли на Соледар, на Бахмут. І зараз також вони стоять і воюють. Все буде добре, перемога буде за нами. Я також в цьому впевнена. Ще в тому відео ти згадав про 100 тисяч гривень. Це через те, що ти відчуваєш від когось докір на цю тему? Тобто як відповідь комусь, так чи ні? Так, дуже часто ми чуємо такі фрази, не особисто я. Хоча особисто я також чув такий докір, що ви ж получаєте 100 тисяч. Я на це відповідаю, та не 100 тисяч, а 120. А зараз зарплату підняли, то зараз буде майже 150. У кожного з нас є сім'я. У нас є діти, у нас є дружини, батьки, які теж хочуть і поїсти, і одітися, і за комунальні заплатити потрібно. І плюс в той самий час екіпіровку в більшості випадків ми або купляємо самі, або якщо замовляємо комусь, волонтерам, особисто я частково компенсую. Наприклад, отримавши крайнє своє поранення, то я дуже сильно кричав за те, що мені порвали курточку за 7 тисяч. Для мене це великі гроші. Мені всі кажуть, головне, що живий остався. Ні, та я в будь-якому випадку залишуся живий. От курточка 7 тисяч коштує, я собі таку не куплю. Тільки завдяки волонтерам і завдяки почуттю гумору витягуємо. Слава Україні! Героям слава! А, такі ви. Слава нам! Кого привіз? Папа! Паляниця! Еть! Ну, мама, пішли. Папа, привіз! Папа! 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 Я знала, що ти їдеш. Знала. Приймайте під розпись. Понеділок заберу. Може, не надо. А? Та робота в нас ще є. В тебе троє дітей. Це означає, що ти міг би не брати участь вже в повномасштабній війні законно. 27 лютого, коли я отримав поранення, повинен був піти мій рапорт на звільнення.
Документи вже прийшли, командування було не проти. Але отримавши поранення, я вирішив, що... Ну, навіть не вирішив, а так... Так я побудований, мабуть, вихований, що... Ну, я не зможу сидіти вдома спокійно. Все рівно, рано чи пізно, я повернуся назад на фронт, і краще це буде... Ну, я буду з цими хлопцями, з якими я зараз, в яких я впевнений. Я вирішив, що я залишуся. Те, що в мене є право на звільнення, те, що право на відстрочку від служби, це не дає мені морального права сидіти вдома. Ну, це також моя особиста думка. Хочу попросити тебе згадати ті моменти, коли на війні ти почувався щасливим. Відчуття щастя, мабуть, не так щастя, як задоволення більше. Тоді, коли виконали завдання, і я задоволений тоді, коли ми вийшли всі. І тоді, коли можна позвонити додому, почути рідний голос. Або тоді, коли побратим, з яким немає зв'язку, довгий проміжок часу, і потім він виходить на зв'язок. А виспатись є така розкіш? Є. Я як медик, я сказав, пацани, ви повинні гордитися тоді, коли, чи бути задоволені тоді, коли я сплю. Це найкращий час, коли бойовий медик спить. Але не завжди вдається. Інколи, ну, навіть перебуваючи не прямо на бойовому посту, а трошки в тилу, все рівно ставляться якісь певні задачі. І їх потрібно виконувати, щоб вони не накопичувалися. Ну, як і в цивільному житті. Без яких знань чи вмінь ти би точно не пускав нікого на фронт? Без елементарних знань тактичної медицини і без мінімальних знань навиків стрільби. І плюс не пускав би, мабуть, людей, у яких немає розуміння небезпеки. Це дуже важко дається тоді, коли перший виход, де там все, ну, все буває страшно, все в перший раз. Люди втрачають контроль над собою, починається паніка. Це саме страшніше на фронті, це коли починається паніка. На останок ще маю декілька питань, які дуже швидкі, скажімо так, коротка відповідь може бути. Що ти робиш, коли є така розкіш не рятувати життя бійцям, не бути під обстрілами, не воювати, не копати окопи? П'ю каву і відпочиваю. Таке буває. І курю сігари. Що кажеш бійцям, коли хочеш їх заспокоїти, коли вони поранені, коли вони, можливо, в паніці? Я питаю, як його звати, в першу чергу, і питаю його сімейний стан. Одружений чи не одружений. Коли бувають поранення тяжкі, то тоді приходиться, ну, заспокоїти, казати, що там чепуха, там все нормально, все хорошо. Військові відчувають підтримку тилу? Тил – це дійсно наше все. Наприклад, я позвонив побратиму, потрапив в лікарню в одну. Мені потрібні тапочки і труси. Навезли трусів, привезли тапочки і пів машини продуктів. З волонтерами потрібно дуже обережно працювати. Коли на фронт туди присилали, ти в них просиш, там, ну, прийшліть мені 10 упаковок антибіотиків, мені їх досить буде. А мені кажуть, та що таке 150, на 150 чоловік 10 упаковок? На тобі 50 упаковок і роби з ними, що хочеш. Намагаюсь бережно відноситися до всього, що присилають люди. Тому що я знаю, скільки вони коштують. І останнє питання. Які в тебе плани після закінчення війни, після нашої перемоги? Що ти зробиш? Мабуть, візьму своїх дітей, дружину. І хочу поїхати де-небудь, кудись поїхати, по Україні навіть. Україна у нас набагато красивіша, ніж зарубіжжя. В більшості областей України я вже побував. Через війну? Завдяки Міністерству оборони. Саме надійний туроператор. Да, через війну. Як би це не звучало. Але не засмучуємося і продовжуємо жити далі. І запам'ятайте, хлопці, з нами Бог, за нами Україна і наші діти. Тримаємося.